Ще раз добрий день всім присутнім. Тема моєї лекції виглядає і звучить доволі страшно, але я думаю, що ми розберемося і вам буде цікаво. Моя презентація присвячена епіфітотіям, їх впливу на історію, сучасність і прогнози на майбутнє. Зверніть, будь ласка, увагу, що останнім часом людство потерпає від епідемії коронавірусу. Це на слуху у кожної людини, навіть маленька людина, вже маленька дитина знайома з терміном епідемія. Буквально сьогодні Україна побила черговий антирекорд, коли майже 10 тисяч людей захворіло на добу. Що ж таке ця епідемія? Епідемія – це масовий неконтрольований розвиток інфекційної хвороби. Ми знаємо, що інколи епідемії можуть бути локальними, вони охоплюють певні міста, окремі території, окремі країни. Інколи епідемії мають глобальне значення, і тоді для їх найменування використовується термін «пандемія». В слові «епідемія» є корінь «демос» – народ, людина, тобто термін «епідемія» використовується для дуже небезпечних, агресивних, масових і шкодочинних хвороб людини. Але чи існують щось подібне в світі рослин? Чи бувають хвороби аналогічного штабу, аналогічного масштабу в рослинному світі? Звісно, вони існують, і для їх найменування використовується той самий страшний термін епіфітотія, який був написаний на титульному слайді. Епіфітотія – це масовий і неконтрольований розвиток інфекційних хвороб рослин. Епіфітотії виникали в історії людства неодноразово. Вони виникають зараз, і ми живемо в умовах декількох потужних епіфітотій. І однозначно вони будуть виникати і в майбутньому. І вони надзвичайно суттєво впливають на наше з вами життя і на нашу з вами історію. Навіть в тому випадку, коли ми про це не здогадуємося і не знаємо. Мабуть, першою добре відомою, добре дослідженою, добре задокументованою епіфітотією, яка відома людям, це є так званий фітофтороз картоплі і томату. Фітофтороз – це грибна хвороба, яка викликається паразитичним грибом Phytophthora infestans. Латинська назва гриба Phytophthora infestans звучить сама по собі, каже сама за себе. Phytophthora – це спалювач рослин, а infestans – небезпечний, тобто небезпечний спалювач рослин. Phytophthora infestans – це хвороба, яка уражує такі рослини, як картопля і томат. І навіть в умовах сучасності, коли у нас є сучасні сорти, сучасні технології захисту, коли у нас існують фунгіциди, сівозміни, і наука розвинена значно сильніше, ніж, скажімо, в 19 сторіччі, щорічні втрати врожаю лише картоплі від цієї хвороби сягають 7 мільярдів доларів США на рік. Phytophthora – це гриб, який відомий під страшною лякаючою назвою гриб ірландського голоду. Його вперше описали в 1842 році під назвою гангрена туберум соляні, тобто гангрена бульб картоплі. Ви добре знаєте, що і картопля, і томат – це не наші, не європейські види. Їх батьківщиною є американські континенти, вони були завезені до території Європи після експедиції, після подорожі Колумба. І почали тут вирощуватися. Батьківщиною картоплі є гірські райони Південної Америки, Болівія, Еквадор, Перу, тобто вони взагалі-то живуть в Андах. Потім їх почали вирощувати в сільському господарстві, вони опустилися на рівнину, їх вирощували, зокрема, на території сучасної Мексики та США. І крім того, в певний період часу картоплю почали вирощувати і на території Європи. Ми знаємо, що там, де центр походження рослини, там зазвичай центр походження її хвороби. І відповідно, Phytophthora infestans – це гриб американського походження. Але так сталося, що культуру завезли в Європу значно раніше, ніж її паразита. І коли паразит потрапив на територію Європи, він викликав дуже небезпечну і дуже шкодочинну хворобу. Дивіться, у нас є така невеличка острівна країна, яка називається Ірландія. На початок 19 століття в Ірландії почали масово вирощувати картоплю, тому що
вологий і прохолодний ірландський клімат був дуже сприятливий для цієї культури. Людина думала, що наче я буду вирощувати хліб, наче я буду вирощувати пшеницю, я можу посадити картоплю, потім я її продам і за ці гроші куплю все, що мені потрібно. Більш того, саме на початку 19 століття спостерігається укрупнення сільського господарства, коли замість маленьких фермерів з'являються велетенські поля, якими володіють певні латифундісти, які на величезних полях вирощують одну й ту саму культуру, один той самий сорт. В даному випадку це був сорт картоплі. І от в 1845 році, в червні місяці, на полях Ірландії вперше була виявлена хвороба фітофтора, яка за умов вологого дощового клімату почала розвиватися з велетенською швидкістю. Протягом 2-3 тижнів повністю знищила всі плантації картоплі в Ірландії. І виникає питання, продати нема чого, їсти нема що. Худобу годувати нема чим, на наступний рік саджати нема що, і головне, нема сенсу, бо воно знов таке захворіє і знов таки вмре. На той момент картопля була основою раціону у бідних ірландців, і починається той самий великий ірландський голод, внаслідок якого 1 мільйон людей, приблизно 1 мільйон людей помер з голоду, і ще 1,5 мільйона людей були вимушені мігрувати в США. Ви можете побачити, що станом на цей час, станом на 2019 рік, населення Ірландії становить 4-9 мільйонів людей. Тобто Ірландія досі не оговталася від цієї катастрофи. В 19 столітті значна частина населення країни фактично або вимерла, або емігрувала. Якщо ви побачите на мапу чисельності населення, динаміку чисельності населення за 1841-1851 роки, то ми можемо побачити, що в деяких регіонах Ірландії населення скоротилося більш ніж на 30%. Можливо, ви пам'ятаєте фільм, який називається «Банди Нью-Йорку», який присвячений різанині в США, який обумовлений тим, що так звані корінні американці, тобто ті, що емігрували туди раніше, дуже незадоволені приїздом ірландців, які масово починають їхати. І питання, чому ірландцям не сиділося вдома, і чому вони вимушені були кидати все і їхати в далеку країну через океан. Їх примушував це робити голод. Тому доволі цікава ситуація, коли однозначно грибна хвороба, по-перше, суттєво вплинула на історію людства, а з іншого боку вона суттєвим чином вплинула на долі мільйонів людей, як на території Європи, так і на території США. Історики припускають, що Великий ірландський голод був одним із рушіїв революційних мас в Європі, революційних рухів в Європі, який спонукав бідним людям намагатися боротися за аристократію, боротися за свої власні права. Доволі часто можна запитати, скажіть, будь ласка, який гриб вбив більше всього людей за історію людства? І першим, що приходить на думку, припадає на думку, це бліда поганка. Бо це отруйний гриб, кожен день його вживають, і багато людей помирають через це. Так от зверніть, будь ласка, увагу, що за 2 роки фітофторозу гриб, фітопатогенний гриб, Phytophthora infestans знищив більше людей, ніж бліда поганка за всю історію людства. Це один з найнебезпечніших патогенів, який суттєво вплинув на нашу історію. Таких прикладів, на жаль, дуже і дуже багато. Ну, наприклад, є така хвороба, яка називається іржа кави, яка має ще іншу тривіальну назву – це руйнівна Емілі. Це знов-таки грибна хвороба, яка викликається іржастим грибом, паразитом кавових дерев. Цю хворобу вперше описали, вперше виявили в Кенії в 1861 році, а вже в 1869 році вона була виявлена на території сучасної Шрі-Ланки, яка тоді називалася Острів Цейлон. Станом на середину 19 століття Цейлон був британською колонією, і це був світовий центр виробництва кави. Тобто найбільша кількість кавових плантацій була на Цейлоні. Потрапляння цього іржастого гриба призвело до знищення усіх плантацій кави на Цейлоні. І воно суттєво вплинуло, зокрема, на
деякі культурні традиції. Ну, наприклад, Цейлон був головним постачальником кавових зерен на території Британії. Після того, як кавові плантації були знищені, вирощувати їх було неможливо, і острів Цейлон перепрофілювався на іншу культуру, на чай. І зараз це чайна столиця. Але вони були вимушені вирощувати чай лише після того, як відмовилися від кави. І відомі британські чайні традиції почали формуватися саме в той період часу, коли аристократи, які володіють великими плантаціями кави на Цейлоні, врешті-решт втрачають ці плантації. Задля того, аби якось виживати, заробляти гроші, вони починають вирощувати чай, вони починають популяризувати використання чаю серед аристократії, і так таким чином виникає британська чайна традиція. Слід зауважити, що зараз ця хвороба поширена в усіх регіонах земної кулі, там, де вирощується кава. І це одна із головних причин скорочення врожайності кави і прибутку від кавових плантацій. Ми з вами знаємо, що зараз в світі спостерігається так звана кавова криза, коли нібито існують кавові плантації, але щороку виробництво кавових зерен воно зменшується і кава постійно дорожчає. Основною причиною ураження кавових плантацій в межах всього світу є оцей самий патогенний грип, про який я вам щойно казав. Ще один небезпечний паразит, про якого я би хотів вам назвати, це в даному випадку не грип, а це вірус. Вірус, який називається цитрус тристеця вірус, який викликає хвороби під назвою тристеця, тристеця цитрусових. Ця хвороба була зареєстрована на плантаціях цитрусових, в першу чергу в країнах Південної Америки. Ми знаємо, що в країнах Південної Америки панівними мовами є іспанська і португальська, і назва хвороби тристеця в перекладі з португальської означає смуток. В чому суть цієї тристеці? На плантаціях цитрусових розвивається шкідник, папелиця, цитрусова папелиця. Він харчується соками цитрусових і він, власне, є переносником цього вірусу. Тобто достатньо одному хворому дереву бути на плантації і протягом місяця, двох чи трьох папелиці можуть розтягнути цю хворобу по всім садам по величезній території. Станом на початок 20-го століття не існувало інсектицидного контролю, а внаслідок цього ця хвороба почала прогресувати на плантаціях цитрусових. В період 1900-1930-х років спостерігався масовий мор цитрусових дерев в межах цілого континенту. Якщо ми зараз з вами побачимо на мапу світу, то тристеця поширена в усіх регіонах земної кулі, де в принципі присутні цитрусові дерева. Навіть зараз, коли ми добре розуміємо і причину виникнення цієї хвороби, і переносника, і маємо певні технології контролю, вона все одно залишається шкодочинною і небезпечною. Щороку виходять монографії, які присвячені дослідженню цієї хвороби, які присвячені методам діагностики цієї хвороби. Бо можна дуже довго вирощувати дерево цитрусове і втрати його буквально за місяць чи за два повністю. І так у нас є ціла низка хвороб грибної або вірусної природи, які можуть завдавати надзвичайно великої шкоди і викликати цей самий мор під назвою епіфітотія. На цьому слайді зображений шкідник. Ця хвороба не може в певну міру називатися епіфітотією, тому що це не інфекційна хвороба, а результат діяльності шкідника. Але тим не менше, загальна тенденція спільна з тими хворобами, які я наводив перед цим, я не можу про неї нічого не сказати. Ця хвороба називається філоксера виноградна. Філоксера виноградна – це хвороба, яка викликається пошкодженням плантації винограда ще однією попелицею. Попелиця, що викликає філоксеру, має цікаву особливість. Вона живе на винограді і харчується соками винограду. Основним органом винограду, де відбувається життєвий цикл цієї попелиці, це підземні органи, це корені. Тобто це коренева попелиця, яка сидить під землею і висмоктує соки з коренів винограду. Внаслідок цього дерево, кущ, рослина винограду поступово в'яне, всихає і вмирає. Ми можемо втратити цілий виноградник. Особливість полягає в тому, що якщо шкідник
як правило, той, що розвивається на листках, ми маємо хоч якісь способи його побачити, його хоч чимось покропити, то те, що розвивається під землею, контролювати значно складніше. Особливо, коли мова йдеться про 18 сторіччя, або якщо мова йде про 19 сторіччя. Звідки взялася ця філоксера? Ця філоксера знов-таки була завезена в Європу із США. На початку 19 століття дуже популярним було виведення нових, стійких, вражайних, продуктивних сортів винограду. Задля того з США привозили матеріал, селекційний матеріал, посадковий матеріал до Європи і разом з ним завезли цю саму попелицю. Дуже цікаво, що американські виноградники є стійкими до цієї попелиці, бо вони співіснували разом протягом тисяч років, і у них є природна стійкість. Європейські виноградники абсолютно не стійкі до цієї попелиці, і внаслідок цього вони починають вмирати. В середині 19 століття філоксера знищила від 2/3 до 0,9 виноградників на території всієї Європи. Виноградарство знаходилось в глибокому занепаді, в такій кризі, що цілком можливо ми могли втратити і виноградарство як таке, і відповідно і виробництво вина, і виробництво коньяку, і відповідно мати величезні втрати, власне, селекційні. Тобто ті сорти, які були цінними і виведені в Європі, ми могли втратити назавжди. На той момент навіть виходили певні карикатури, які зображували цю саму попелицю, яка сидить на дивані, яка п'є виноградний сік, замість того, аби це робили виноградарі, що зображено на моїй презентації в правому верхньому куточку. Що допомогло побороти філоксеру? Філоксеру допомогло побороти прививання саджанців, бруньок європейських виноградів на корені американських. Тобто вирощують американський виноград, на його корені прививають європейський, і внаслідок цього властивості сорту те, що привили, але корені не заражуються, не заселюються попелицею. Таким чином були врятовані виноградники. Зараз для контролю філоксери використовується селекція, коли європейські та американські виногради схрещують і завдяки цьому отримують власне ті сорти, які ростуть на власних коренях, але мають стійкість до філоксери. Слід зауважити, що найбільш потерпали виноградники Франції, виноградники Німеччини. Саджанці, які потім слугували для прививання, були завезені із США, із міста Цинциннаті. І станом на цей час такі міста, як Бордо, Мюнхен та Цинциннаті, є містами-побратимами. Це не випадково, вони є містами-побратимами з 19 століття, тому що завдяки американським виноградам, привезених з Цинциннаті, були врятовані німецькі та французькі виноградники. З одного боку була завезена ця попелиця, а з іншого боку потім прийшов порятунок. Часто ми думаємо про те, що епіфітотії виникають в тому випадку, коли це якась завезена хвороба. Вона завезена, наприклад, із США. Інколи небезпечні хвороби виникають із власних патогенів, коли створюються умови для їх розвитку. Класичний приклад – це стеблова іржа пшениці, яка викликається грибом Puccinia graminis. Це так званий аборигенний вид, тобто він не звідки не завезений, він космополіт, він існує в усьому світі, і для території Європи він є своїм і рідним. Але за певних умов він може ставати більш шкодочинним. Що це означає? Коли одна людина захворіла і вона хворіє вдома, їй погано, але за 2-3 дні або за тиждень вона одужає. Якщо одна хвора людина піде на концерт і поспілкується з багатьма людьми на стадіоні або в концертному залі, на наступний день може починатися епідемія, бо вона багато кого заразила. Починаючи з 19 століття, у нас з вами практикується така тенденція, коли, по-перше, величезні масиви поля на десятки, сотні, а інколи на тисячі гектарів засіяні однією певною культурою, наприклад, пшеницею або кукурудзою або соняшником. Ми самі створюємо ситуацію, подібну до того, що одна хвора людина прийшла на стадіон. За умов, коли
величезні масиви засаджуються однією тією культурою, часто одним тим самим сортом, часто багато років поспіль без дотримання сівозміни, і виникають небезпечні хвороби. Так от ця сама стеблова ржа пшениці в 1960-ті роки повністю фактично, ну на 60 і більше відсотків, знищила врожай пшениці на півдні України, а в 1980 році повністю знищила врожай пшениці на території Казахстана. Тобто інколи і свої власні збудники хвороб стають більш агресивними, більш небезпечними. Якщо людина створила передумови для їх розвитку, то може виникати їх епіфітотія. До цього ми з вами спілкувалися про сільськогосподарські культури. Ми казали про пшеницю, про картоплю, про кавові дерева, про виноградники. Але інколи епіфітотії захоплюють і інші рослини, зокрема деревні рослини, які формують наші з вами ліси. Одним із прикладів таких нищівних хвороб є голландська хвороба в'язів або судинний мікоз в'язів. Ця хвороба викликається грибом Афіастома ульмі, який був завезений до території Європи на початку ХХ століття. Є таке дерево, яке називається в'яз. Це дерево колись давно було дуже поширеним в наших лісах. Воно було здатне формувати велетенські дерева з товстезними стовбурами, яким було по 100, по 120, по 150 і більше років. І відповідно, класичний в'яз на початку 19 століття чимось нагадував дуб. Величезне, кремезне, коренасте дерево. У 20 столітті в Європі з'явилася хвороба, яка називається судинний мікоз або голландська хвороба, яка протягом кількох років поширилася по всім лісам Європи, зокрема і в Україні, і знищила понад 40 мільйонів старих дерев в'язів. Починаючи з цього часу, в'язові ліси не відновилися. Починаючи з цього часу, в'язові ліси, як такі, фактично зникли з мапи Європи. В'язи трапляються в наших лісах, але це зазвичай невеличке деревце, яке існує віком до 10, 12, 15 років, а потім, не доживаючи до старості, не доживаючи до великого віку, воно вмирає, бо його вбиває ця сама голландська хвороба в'язів. Голландську хворобу в'язів переносять дуже цікаві комахи, які називаються кроїди. От ми з вами звикли до того, що караїди живуть під корою, і звідси і походить їх назва. Насправді, сучасні дослідження показали, що переважна більшість жуків-караїдів не їдять кору. Хоч і живуть вони під корою, вони розводять в стовбурах дерев певні види грибів, які називаються амброзієві гриби. Тобто залізає під кору самка жука-караїда, прогризає там отвір, який називається маточний хід, і на стінки цього ходу вона відкладає яйця і відкладає спори амброзієвого гриба. Поки з яєць вилупиться личинка, гриб встигає розростися в корі, частково її зруйнувати, частково перетворити важкі для засвоєння поживні речовини на більш доступні, і коли розвивається личинка жука-караїда, міцелій гриба слугує для неї їжею. Завдяки цьому симбіозу виявляється дуже цікава закономірність. Дивіться, жуки-караїди в стадії личинки отримують якісну їжу, а гриб вирішує проблему пошуку дерева. Йому не потрібно шукати дерево певного виду, певного стану, певного віку. Йому не треба прогризати кору. Тобто самка жука-караїду сама знаходить дерево, сама прогризає під корою отвір, сама заселює це дерево спорами гриба. Завдяки цьому успішними є і короїди, і гриби. Так от, вважається, що голландська хвороба в'язів була завезена з деревиною в'язів, під корою яких жили караїди. Завезли деревину разом з караїдами, караїди залишили ці стовбури і почали заселювати в'язи всюди, де вони знаходили в дикій природі, і ця хвороба почала поширюватися всім світом. Голландська хвороба в'язів призводить до того, що доросле дерево починає всихати, і воно не може дожити до дорослого похилого віку.
Великі в'язові ліси в Європі поки що залишилися тільки в певних місцях на території Британії, тому що це ізольований острів, і тому що туди цей короїд поки що не дістався. Відповідно, якщо ви хочете побачити, як колись виглядали в'язові ліси, їдьте до Британії. В Британії заборонений експорт деревини в'язів для того, аби, борони Боже, не завести туди цього шкідника і цю хворобу. Ще одна цікава хвороба, яку ви можете побачити будь-де. Якщо ми з вами приходимо в дубовий ліс, майже завжди на дубових листках ми можемо побачити такий присипаний борошнистий наліт. Нібито листочки дуба присипані борошном. Ця хвороба і називається борошниста роса дубу. Повна назва – американська борошниста роса дубу. Гриб Erysiphe alphetoides, який викликає цю хворобу, був завезений до Європи з американського континенту. У нас з вами в Європі найпоширенішим дубом є дуб звичайний – Quercus robur. На території американського континенту розвивається його близький родич – дуб червоний – Quercus rubra. Зараз ми з вами восени можемо побачити цей самий дуб червоний, який часто використовується для озелення. Його особливістю є те, що восени його листки стають інтенсивно яскраво червоного кольору. Дуже-дуже яскраві, дуже красиві і дуже декоративні. Так от, на початку ХХ століття в Європу були завезені із США саджанці дубу червоного, а разом з ними і був завезений гриб Erysiphe alphetoides. Американські дуби мають високу стійкість до цієї хвороби. Це означає, що вони є носіями хвороби, але вони не вмирають і не страждають. Європейські дуби не мають цієї стійкості, і відповідно ця хвороба починає розвиватися надзвичайно інтенсивно. Вже в 1914 році ця хвороба була зареєстрована на території України, а зараз вона має характер епіфітотії, тобто вона поширена повсюдно, і вона фактично знищує наші з вами дуби. Як впливає борошниста роса на дуб? Ну, зрозуміло, що вона забирає з листків поживні речовини, зрозуміло, що вона зменшує вражайність жолудів, тобто ту кількість жолудів, які утворить дуб. Вона випаровує дуже багато води, а відповідно зменшує посухостійкість дуба, і в умовах посушливих дуби починають всихати. Але у дуба є унікальна особливість. На відміну від більшості дерев, дуби дають два прирости за рік. У дубів бруньки розпускаються перший раз навесні, а другий раз десь наприкінці червня. І завдяки цьому у дуба гілочки здатні відростати двічі за вегетаційний сезон, двічі за рік. Нащо це потрібно дубам? От уявіть собі, що під деревом упав невеличкий жолудь, і він там проростає. Якщо він проростає під кронами великих старих дерев, йому темно, йому не вистачає світла, і тому у нас там виростає такий маленький карликовий дубочок. Він може бути висотою завишки 5, 10, 15 сантиметрів, йому може бути там десяток листочків, але це не означає, що він молодий. Він може законсервуватися в такому стані на багато років. Тобто з моменту проростання жолуді цей дуб залишається невисоким, десь під кроною дерева, хоча йому віком вже і 10, і 12, і 15 років. Чого чекає цей молодий дубок? Він чекає так званих вікон. Коли під час бурелому велике старе дерево ламає, відкривається світле вікно, і в цьому світлому вікні починають рости інші дерева – дуби, липи, клени, в'язи і так далі. Завдяки чому дуб конкурентно здатний, завдяки чому дуб головний, завдяки чому дуб має пригнічити інші дерева. За рахунок того, що він хоч і маленький, але він вже накопичив певні ресурси, він готовий до швидкого старту. І у дуба два прирости за рік, а не один, а завдяки цьому дуб може дуже швидко рости, швидше за інші дерева. Так от, зверніть, будь ласка, увагу, що борошниста роса дуба повністю знищує літній приріст. Завдяки цьому дуби стають менш конкурентно здатними, і завдяки цьому дуби не здатні самостійно відновлюватися. Якщо, наприклад, без допомоги людини у нас в однакових умовах опиняється дуб і клен, то дуб вже не є конкурентно здатним. І, відповідно, наші дубові ліси поступово перетворяться в кленові ліси, і дуб дібровими втратимо як такі.
Тому, можливо, ми останнє покоління, яке спостерігає природні старовікові дубові ліси. Бо без допомоги людини ці дерева приречені на вимирання, і через певний період часу ми матимемо кленові ліси на наших територіях. Куди зникнуть дубові ліси і куди зникнуть в'язові? Вони будуть знищені внаслідок двох епіфітотій – голландської хвороби в'язів та американської борошни стераси. Давайте подивимось на ще один цікавий приклад. У нас є американська борошниста роса кінського каштану. От є рослина, яка є каштан, він є їстівний, він росте в країнах Середземномор'я. Є рослина кінський каштан або гіркокаштан. Він використовується у нас в озеленні. І він є, наприклад, одним із символів міста Київ. Отой самий каштан, який росте на наших з вами алеях і в парках, це кінський каштан. Буквально в 1999 році на території Європи була зареєстрована американська борошниста роса каштану. Перша її реєстрація – це Німеччина, 1999 рік. Вже в 2002 році були перші знахідки цієї хвороби на території України. В 2020 році, в цьому, ми вперше побачили цю хворобу на алеях парка Горького в місті Харків. Що це означає? До цього каштанам надзвичайно погано через розвиток каштанової молі, яка інтенсивно знищує листки, а зараз до каштанової молі приєдналася ще і інвазивна американська хвороба борошниста роса. Це означає, що без втручання людини ми можемо доволі швидко втратити кінський каштан на наших з вами вулицях і в наших з вами парках. Бо ця хвороба є небезпечною і поширеною. Залишилося буквально декілька прикладів, але на цих прикладах я би хотів показати, що епіфітотії – це не тільки проблеми минулого. Це не тільки 19-й початок 20-го сторіччя, це не тільки недбалі технології захисту, коли не існує, наприклад, фунгіцидів або інсектицидів. Нищівні епіфітотії з'являються щороку, і їх стає все більше, більше і більше. Ну, наприклад, на території США доволі поширеним патогеном є гриб Дотістрома септоспорум, який викликає хвороби сосни чорної. Буквально в 2004 році вперше з України була описана хвороба червона плямистість хвої сосни кримської. Сосна кримська є найближчим родичем американської сосни чорної. Із американського континенту потрапили спори цього патогену, які почали знищувати насадження сосни кримської в країнах Причорномор'я та Середземномор'я. Це Україна, це Туреччина, це Балкани, це Краснодарський край Росії, це Іспанія, це Італія. Відповідно, ви можете побачити на фотографії, як виглядають дерева сосен, уражених цією хворобою. Листки жовтіють, вкриваються чорними плямами, осипаються, дерево стає голим і всихає. Декілька років тому в Європі був створений спеціальний фонд, спеціальна комісія, яка називається DIAROT, яка присвячена вивченню контролю цієї хвороби, бо якщо її не зупинити, то ми можемо втратити насадження сосни, принаймні на півдні України, повністю. Ця хвороба зареєстрована буквально нещодавно, і перша знахідка цієї хвороби на території Євразійського континенту саме з України, виявлена нами. Ну і останній приклад, який би я хотів вам назвати в межах цієї презентації, це так звана вугільна гниль соняшника. Що таке вугільна гниль? Вугільна гниль – це грибна хвороба, яка уражує кореневу систему та нижню частину стебла соняшника. І побачити цю хворобу ми можемо тільки наприкінці вирощування вегетації соняшника на зрізі. Якщо ми зріжемо стебло соняшника, в нижній частині ми бачимо потемніння, побуріння і закупорення судинної провідної системи рослин соняшника. До чого призводить ця хвороба? Якщо рослина розвивається за умов дефіциту вологи в ґрунті, тобто сухий ґрунт, їй дуже не вистачає вологи. Якщо при цьому міцелій забиває її судини, то мало того, що вологи мало, рослина не може постачати цю вологу у верхні віддалені ділянки. І відбувається всихання.
Дуже цікава хвороба, тому що прояв хвороби, зараження відбувається в нижній, в прикореневій частині, а перші симптоми в'янення спостерігаються в верхній, в районі кошика. Це приблизно так, що у нас є багатоповерховий будинок і низький напір води в водогоні. На першому поверсі вода є, на п'ятому нижчий напор, на десятому менший, на 15-му ледве крапає, на 24-му води нема взагалі. І чим менше води, тим менше води потрапляє на верхні поверхи. Ми знаємо, що Україна – це перша країна в світі за об'ємами вирощування соняшника. Причому ми є світовими лідерами протягом 10 років поспіль. Соняшник є дуже рентабельною культурою. Це означає, що багато господарств України вирощують соняшник для того, аби отримувати врожай, для того, аби отримувати прибуток. І це одна з найбільш маржинальних культур в нашому з вами сільському господарстві. Так от, завдяки розвитку вугільної гнилі, вирощування соняшника в Україні, принаймні в посушливих степових регіонах, поставлено під велике питання. Якщо посушливий спекотний регіон, великі площі засіяні однією тією самою культурою, велика частка цієї культури всі в зміні, то з кожним роком ми маємо великі, майже катастрофічні втрати врожаю соняшника, які ставлять під загрозу саму можливість вирощування соняшника в цих регіонах. Це нова хвороба. Дуже цікаво, що збудник вугільної гнилі – це тропічна та субтропічна хвороба, але вона поширилася в Україну завдяки двом особливостям. По-перше, вона прийшла сюди із своїм господарем-соняшником, а по-друге, ми спостерігаємо глобальні зміни клімату. Ми спостерігаємо, що клімат в Україні стає все більш посушливим, все більш континентальним. Саме ці умови, кліматичні зміни, і сприяють тому, що вугільна гниль з'являється, стає все більш і більш поширеною. Ну а тепер давайте спробуємо узагальнити, чому ж тоді виникають ці епіфітотії, чого нам чекати в майбутньому. Задля того, аби виникла епіфітотія, у нас з вами, по суті, мають скластися кілька факторів. Фактор номер один, який сприяє – це монокультура. Це коли одна сільськогосподарська або деревна рослина вирощується на величезних площах і представлена фактично одним біологічним видом, а часто невеличкою кількістю сортів та гібридів. І друге правило – це порушення сівозмін. Коли задля прибутку, заради прибутку, ми вирощуємо культуру на одній тій самій площі, на одному ж тому самому полі, з року в рік, з року в рік і з року в рік. Монокультура плюс порушення сівозмін – це основна причина, чому у нас з вами з'являється, наприклад, іржа пшениці, епіфітоті, або, наприклад, прогресує та сама вугільна гниль. Другий фактор, який впливає на розвиток епіфітотії – це поява інвазивних чужородних видів, які завозяться з різних країн, з різних куточків світу. І що сприяє цьому? Ну, по-перше, це глобалізація економіки і розвиток світового туризму і світової торгівлі. Якщо у 18 сторіччі рух людей між континентами займав величезний проміжок часу і був доволі обмеженим, то зараз не становить ніякої проблеми сьогодні знаходитися в Києві, а вже ввечері бути десь там в Мюнхені, а під ранок гуляти по Нью-Йорку або по Шрі-Ланці. Завдяки розвитку світового туризму значно полегшилися шляхи міграції, спор патогенних грибів, бактерій, вірусів та інші. Друга особливість полягає в тому, що так само світова торгівля. Зараз ми дуже легко можемо придбати будь-який товар, наприклад, в Китаї або в США. Ми можемо придбати саджанці певного дерева на території Європи. Ми можемо купувати насіння будь-де і вирощувати його у себе. У нас велика кількість декоративних рослин, які ми вирощуємо на своїх присадибних ділянках, які завезені з різних куточків земної кулі. Туризм, глобалізація економіки суттєво полегшує шляхи поширення інвазивних видів. Ну і третя загроза – це глобальні зміни клімату.
Ми з вами спостерігаємо, що клімат змінюється, що це тенденція не випадкова. В цьому році у нас фактично не було зими і взагалі не було снігу. У нас аномальне посушливе літо, у нас колосальні перепади температур, коли вночі може бути плюс 10, в день може бути плюс 30 і коливання температури за добу тим самим 20 і більше градусів. Ми з вами спостерігаємо буревії, ми з вами спостерігаємо гради, ми з вами спостерігаємо смерчі, торнадо і інші ознаки. Все це ознаки глобальних змін клімату. І глобальні зміни клімату – це ті ворота, які відчиняють шляхи для просування інвазій. Що це означає? Це означає, що інвазії були в минулому, що інвазії відбуваються зараз, кожен день. І небезпечні інвазії однозначно треба чекати в майбутньому. І це означає, що якщо людство хоче вижити, якщо людство хоче розвиватися, з епідемією коронавірусу вона має зробити певні висновки. Окрім епідемії існують епіфітотії, і нерозумна людська діяльність може загнати нас в дуже-дуже глухий кут, з якого нам потім буде важко вибиратися. Я не хотів вас лякати, але принаймні, я думаю, що після цієї лекції ви будете краще розуміти про те, що масові мори трапляються не тільки в світі людей та тварин, але й ще в світі рослин. І те, що стосується рослин, часто дуже сильно і дуже боляче відбувається на житті людини. Я вам дуже дякую за увагу, я сподіваюся, що вам було цікаво. Це Вільний університет «Майдан Моніторинг» з циклом лекцій «Орбіталь. Наука, що об'єднує». В рамках гуманітарного проєкту «Людяність та взаємодопомога» разом з Міжнародним фондом відродження та Європейським Союзом.